Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю в прямому ефірі телеканалу «Київ». Справді, це 60 хвилин. Мене звуть Василь Климчук, і сьогодні в нас є про що говорити. Хоча і понеділок, хоча і початок тижня, начебто і справи починаються, але насправді вони нами розглядаються безпосередньо у розвитку. І як закінчувався минулий тиждень, так розпочинається і цей тиждень. Зокрема, під час погоджувальної ради голова Верховної Ради Дмитро Разумков не один раз розказав про те, як класно сприймається українським населенням діяльність сучасної української влади. Зокрема, він сказав, що навіть всі ідеї, які артикулюються владою, так само заходять практично на ура. Люди хочуть зменшення народних депутатів. Кількості мається на увазі в сесійній залі. Він каже, за це виступають практично 90% людей. Так само, як вони кажуть, що непогано було б звільняти депутатів за прогули і кнопкодавство. Мається на увазі практично 90% українського населення. Не виключення, це введення пропорційної системи виборів. За це проголосувало більше 60, каже Дмитро Разумков, відсотків респондентів. Ну і взагалі практично в 3,5 рази збільшилась довіра українського населення до роботи Верховної Ради України. Цифра така 38%. Ми спеціально вийшли на вулиці Києва для того, щоб подивитися, а що мешканці столиці говорять про сучасну українську владу. Треба їм ще дати час трошки розгойдатися, щоб вони почали працювати, ну а взагалі подивимося, час все вистроїть і буде так, як треба. Не дуже слідкую, але я знаю, поки що задоволена. Не слідкую, тому що боюсь, що я буду розчарована. Стара власть веде себе, звісно, не по-джентльменськи. Она не уходит и мешает, и это мы очень чувствуем. Я вам скажу честно, я за Зеленського не голосувала, але я вважаю, що ми всі громадяни країни одної, і нам треба тільки бажати йому успіху. А зараз, виходить, вот такое вот безкультурие идет. А всі знають, що культура, от культури йде і уровень жизни людей. Поэтому мы, конечно, надеялись на новую власть. Но пока я не вижу никаких результатов, если честно, улучшения жизни людей. Мне вообще здається, що нашій країні потрібні такі кардинальні зміни. Поки що не вірю в те, що є розум, є сила і є розуміння того, що зараз твориться в нашій країні. Тому я відношусь до тих 25 і поки що я дуже горжусь цим. Я не слежу за політикою, але вже немного видно змінення. Коли прийшов до влади Зеленський Володимир Олександрович, то я став задоволений цим політичним життям України, тому що після 100 днів його президентства він зробив дуже багато для нашої країни. Ставлення до нинішньої влади українське нейтральне ставлення. Більше вважаю, що повинна не влада працювати, а люди повинні працювати, а не надіятись на владу, як на записів свого благополуччя. Є за що судити, є за що поблагодарити. Пока какой-то трезвый оценки, я считаю, не существует. От така от думка, і ми в контексті в цьому, я сподіваюся, будемо знаходитися далі разом з вами. Ну і особливо з нашою гостею, це Олександра Шмеділова, кандидат філософських наук, провідний аналітик Міжнародного інформаційно-аналітичного центру розвитку України. Пані Олександра, добрий вечір вам. А давайте спочатку самого нагадаємо кілька тем основних, на які ми закцентуємо свою увагу і запросимо вас в тому числі. Голова Верховної Ради анонсував розробку нового варіанту виборчого кодексу, який закріпить пропорційну систему з відкритими списками. Але на написання документу піде деякий час. На цьому ж пленарному тижні Верховна Рада сфокусується на розгляді законопроєктів у другому читанні. Їх 37. Про це на Погоджувальній Раді сказав Дмитро Разумков. Ще 2 додали. Тобто загал, те, що маємо на цю секунду, 39 питань і додатково ще до порядку денного внесуть 24 законопроекти. Проект держбюджету на 2020 рік депутати почнуть розглядати в парламенті вже в п'ятницю. Його має намір представити депутатом міністр фінансів Оксана Маркарова. Як зауважив Дмитро Разумков, за 2 тижні Верховна Рада розглянула вже 110 законодавчих ініціатив і в цілому ухвалила 9 законів. Прошу пряму мову і повертаємося в студію.
Особливу увагу потребують проекти законів, які передбачені до розгляду у другому читанні, і саме на них буде основний упор на цьому тижні, оскільки ці законопроекти вимагають більше часу для їх підготовки, а ретельна робота комітетів з пропозиціями народних депутатів буде напряму впливати на якість цих законів. Закликаю колег-депутатів мобілізуватися та попрацювати над держбюджетом, щоб ми могли якісно відпрацювати всі питання та вчасно прийняти головний фінансовий документ країни. Задля цього вношу пропозицію від прем'єр-міністра, щоб кожна з фракцій та депутатських груп склала та передала мені перелік питань, які потребують обговорення з прем'єр-міністром, міністрами та іншими відповідальними особами з уряду. Відповідно, ми організуємо зустрічі з представниками уряду для обговорення питань. Да, сьогодні переважна більшість тематик, що обговорюватимуться в студії, будуть стосуватися грошей і нашого до них ставлення, ну і їх до нас відношення. Отже, про що сьогодні мова? 40 законопроєктів в другому читанні та бюджет збирається розглянути парламент на цьому тижні. До порядку денного можуть включити ще зо 20 законопроєктів. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук анонсує доопрацювання головного кошториса країни. Каже, бюджет на наступний рік, внесений до парламенту, це перший варіант, який підправлять з врахуванням програми дій уряду. Голова КМДА не матиме права поєднувати роботу з іншими посадами, повернення райрад та виконкомів. Які зміни готують Києву в законопроєкті про столицю? Більшість представників у новій ЦВК будуть від «Слуги народу». «Батьківщина» і «За життя» можуть делегувати по 2 кандидатури, припускають в КВУ. Як ділитимуть місця в оновленій комісії? Так, повертаємося в студію. Дякую, що ви разом з нами. Ми в прямому ефірі 60 хвилин. А пані Олександр, дивіться, цифри 39, там плюс 24, вже 110 пройшли, і там чекаємо другого читання. Плюс те, що ми зараз будемо говорити з вами, бюджет. Ми будемо говорити про новий закон про столицю. Ми будемо говорити про зміни в ЦВК, тобто там до виборів. Слухайте, ну я розумію, там хтось податковий каже, що... кодекс. Да, податковий кодекс. Це все ж і цей тиждень, в тому числі, і принтер, ксерокс, там фарби міняються, ламаються і так далі. Раніше на це йшли місяці. Давайте для початку пояснимо, що ті, хто думали, що цей пленарний тиждень закінчиться, ми дещо перепочинемо. Це не зовсім так, тому що і на наступному тижні будуть пленарні дні. Ну, якщо дивитися календар роботи Верховної Ради. Тобто і 24, і 25, тобто вівторок, середа будуть так само пленарними. Тому буде досить високий темпоритм роботи. І в нас же зараз розглядається десь до 20 ініціатив вони вміють втиснути в один день. Мені цікаво, сьогодні піднімалося питання на погоджувальні ради, що можуть з'являтися альтернативні законопроекти від опозиції. Наприклад, був синхрон з паном Бойко, він зазначив, що їхня фракція хотіла б, щоб їм давали умовну квоту на тижні до 5 законопроєктів, які вони могли поставити в порядок денний і мати змогу їх проголосувати. Так само опетити є і у інших фракцій, спілкувалися з представниками «Батьківщини» і «Європейської солідарності». Я думаю, що навіть «Голос» там вже реєструються ініціативи, які вони так само хочуть. Тобто там назбирається, єдине, що, можливо, пропорція буде різна. Але чи піде на це зараз спікер? Це питання підіймається декілька погоджувальних рад. Але воно поки так зависає в повітрі. Ну, типу ж є закони, які треба от терміново приймати. Ну, дивіться, ви почали з того, що «Слуга народу» і спікер, зокрема, хоча він не тільки спікер «Слуги народу», він спікер загалом парламенту. І має робити, бути рівновіддаленим і дивитися не тільки на те, що схвалює діяльність «Слуги народу», а загалом, що всі депутати, які потрапили до Верховної Ради, мають свого виборця і мають свої вимоги, свої потреби, свої актуальні питання. Якщо ми подивимося соціології, які ми згадували, то крім підтримки, так само було, я не знаю, скільки вже соціологій констатує, що питання тарифів, питання миру залишається в пріоритеті, але ці закони поки не з'являються в порядку денному. І зараз є умовно таке, ну не відволікання уваги, але діставання менш значимих ініціатив і протиставлення таких, які добре сприймаються, які на слуху, ну, наприклад, виборчий кодекс, так, зрозуміло, але єдине там, насправді, президент мав 2 тижні на те, щоб поставити, ну, дати вето,
дещо зі сроками є питання. Ті правки, які він вносить як пропозиції, можуть не тільки на них ґрунтуватися зміни, а й більш глобальних моментів стосуватися. До речі, коли зараз говорять про пропорційну складову, там до кінця не зрозуміло, це буде з відкритими, з закритими списками, що буде запропоновано. Ви ж дивіться, серед тих законопроєктів, про які от ви говорите і говорив сьогодні Разумков, от в мене, бачите, 4 дрібно друкованих аркуші. Насправді, серед, ви все правильно кажете, що є такі, які сприймаються на слух, щонайменше. Там соціальне страхування, підприємства, що не підлягають приватизації, внесення депутатських запитів, запобігання корупції. Там, тому числі, от скорочення можливості внесення депутатських запитів до 2 на місяць. Абсолютно. Це точно виглядає досить дивним, тому що в багатьох моментах, ну, якщо в нас такий високий темп, так, і ми ж бачимо, що всі хочуть працювати як стаханівці, то загалом це зв'язує руки всім, крім «Слуги народу». Електронна система у сфері будівництва, наприклад, про стандартизацію, ядерна енергетика. Ну, дивіться, дуже показовим був, якщо ви дозволите, пост Максима Бужанського, який зазначив, що загалом він схвально оцінює діяльність президента, погоджується з роботою фракції, але йому дивно, і він каже, я не знаю, як буде дивитись потім в очі і пояснювати своїм виборцям, чому серед першочергових ініціатив з'являються напівпровідники, знаєте? Ну, умовно, якісь лобійські ініціативи. Тобто законодавчі, начебто, важливі документи, які ставляться за черговістю в пріоритет, але загалом люди їх не сприймають, і їм важко буде пояснити, чому на це витрачається час. А от давайте ще бюджет, зрозуміло, він поглине зараз багато проблем. І в бюджеті будуть сконцентровані і лобістські ініціативи. Так, давайте долучимо до нашої розмови Ростислава Балабана, кандидата політичних наук, старшого наукового співробітника Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України. Пане Ростиславе, добрий вечір. Добрий вечір. Ой, трошки відсуньте камеру, бо ви так на півобличчя. О! Супер, дякую дуже. От тепер раді вас бачити. Ви, не знаю, чули чи не чули, ми тут з пані Олександрою вже почали аналізувати законопроекти, які у другому читанні зараз подаються, плюс там ще там на підході. І сходимося у думці, що не всі вони першочергові, м'яко кажучи. Це, як вам здається, факт чи не факт? Невідкладні, називаємо так. Да, не невідкладні. І чому так виникає от така хода чи такий розвиток ситуації, на вашу думку? Насправді пригадалася така теза – план по валу, вал по плану. Да? Насправді не те, що експерти не встигають аналізувати або давати висновки, а депутати навіть від «Слуги народу» кажуть, ми не читали, у нас немає на руках. Але суспільству подобається, що щось швидко відбувається. Тобто ми не до кінця розуміємо, що саме відбувається, але швидко. Прийнято 20 законів, 90 розглянуто, 40 ще буде і так далі, і так далі. Ми навіть нас не знаємо, але нам здається, що це ніби змінюється держава. Що далі буде відбуватися в реаліях? В реаліях буде відбуватися наступне, що закон має тяглість. Тобто це не означає, що він на завтра буде працювати. Він почне працювати за 6, ну, його наслідки будуть очевидні, за 6 місяців – 12. І тоді ми будемо бачити або процвітаючу Україну, що все так дуже бурно розвивається, або проблеми, які потрібно буде лікувати. Тобто оця ейфорія, віру, що щось можна зробити швидко, і в цьому швидко, між рядків, до речі, що я вже аналізував і прогнозував, що дуже часто будуть з'являтися закони між рядків. От закон про напівпровідники, там, або і ще інші будуть з'являтися. Це ж зрозуміло, що це інтерес приватної структури, яку от зараз прийняти, між, знаєте, реформа парламенту, реформа виборчого законодавства, а між ними напівпровідники. Ну, це зрозуміло. Я дуже би не хотів, щоб в такому поспіху приймалися, наприклад, закони там з приватизації, приватизації землі і так далі, і так далі. Тому що, ну, зовнішня картинка симпатична, але суть до кінця не зрозуміла. Ну, от дивіться, ну, це згадали ці напівпровідники, лобісти, схеми, можливо, десь би засунути і так далі. От, почнуть же обговорювати бюджет. Ну, і все побачимо. Я маю дивіться, на увазі, друзі, сьогодні, вибачте, будь ласка, що перебуваю. Нічого, Ростислав, все нормально. Сьогодні була погоджувальна рада. І ключова тема цієї погоджувальної ради – оголошення про те, що будемо обговорювати бюджет в п'ятницю, він буде, верніше, не обговорювати, а буде презентуватися.
А депутати різних фракцій кажуть, дайте подивитися, дайте почитати. Тому що одна справа, ви приходите в театр і дивитесь спектакль, це одна історія. А в принципі, якщо буде презентуватися урядом бюджет, то вже мають бути напрацьовані запитання або якісь там, ну, якісь тези до того. А так, в принципі, в п'ятницю депутати, як попугайчики, послухають. Ні, пане Ростиславе, ви коли приходите в театр на оперу, вам лібретто роздають, ви читаєте в програмці. Так може, перед п'ятницю теж лібретто роздадуть, в короткому викладі почитаєте основні моменти. Сьогодні основні моменти, можна в театр не йти, а йти додому, так? От, то це дуже важлива тема, що у депутатів станом на сьогодні немає бюджету хоча б якихось пропозицій. От, тому це така, ну, специфічна ситуація. Але, а скажіть, будь ласка, вас не дивує, що ми умовно будемо розглядати бюджет, не бачачи програми уряду і не розуміючи пріоритети, під які цей бюджет створювався? Я розумію, що левова частка готувалася попереднім урядом, і це умовно така, знаєте, риба, яка буде потім ще там наповнюватися. Такий сирий варіант бюджету, все ж таки три читання, але в багатьох моментах це елементарно не роз'яснює нам, який бюджет ми формуємо, там, умовно. Силовий бюджет, проїдання, наповнення, ну, який бюджет, що має бути в пріоритеті? Соціальні якісь аспекти, чи інфраструктурні великі, там, будівництва, промисловість, аграрка, ну, що ми будуємо? Дивіться, це питання задав ще Кучма, будучи прем'єр-міністром. Скажіть, що ми будуємо, я вам це побудую. Ви абсолютно праві, але мене це не дивує. Чому? Тому що останнім часом політичні події відбуваються за сценарієм. Інтрига, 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 і потім бах, інформаційна бульбашка, голосів вистачає, проголосували і все. І все, ніякої інтриги немає, виявляється, що так відбулося, як всі перед тим і говорили. Ну, так. Вибачте, прослухав трошки. Кажу, що інтрига, інтрига, все бух, а далі все, типу, ми так і говорили. Все так проїхали. І задумано. А ми так і говорили. Так. Ну, дивіться, із коротких тез, от, зрозуміло, ну, із тез, зрозуміло, що збільшують, поки що, цей бюджет може бути змінений, до п'ятниці ще може бути тези помінені. Але поки що зрозуміло, що збільшується на воєнку добре, на освіту добре і на медицину добре. Ми ще будемо, питання... пане Ростислав, у нас наступна частина вся повністю про бюджет. Ми якраз би закінчували оцими законами у другому читанні, чи їх встигають прийняти, чи не встигають, от, бо там така велика історія. Але якщо вже сказав, що напівпровідники заходять, то я думаю, що зайде і це. Так, це точно. Коротше кажучи, немає відповіді, звідки брати ці кошти. От, і тому, в принципі, а ми чекаємо від молодого уряду, що інноваційні рішення, локомотивні. Тому що заявка про 40% вже відбулася. 40% зростання. А ви все, я ж кажу, от за рибу гроші. Обіцянка дешевих, я перепрошую, обіцянка дешевих кредитів теж вже була. Не від уряду, від Офісу Президента, що в наступному році вже малий... А зниження тарифів теж була обіцянка, де вона? В нас, ну, є закон про напівпровідники. Треба, друзі, ключове, запам'ятовуйте обіцянки. Не піддавайтеся цим. Ми не запам'ятовуємо, пане Ростислав, ми їх записуємо. В нас в студії да, Ростислав Балабан, кандидат політичних наук, старший науковий співробітник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень. А ми з вашого дозволу рухаємося далі по нашому прямому ефіру. Не перемикайтеся, і далі нас буде чекати після невеличкої реклами таке. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук анонсує доопрацювання головного кошториса країни. Каже, бюджет на наступний рік, внесений до парламенту, це перший варіант, який підправлять з врахуванням програми дій уряду. Голова КМДА не матиме права поєднувати роботу з іншими посадами. Повернення райрад та виконкомів. Які зміни готують Києву в законопроєкті про столицю? Більшість представників у новій ЦВК будуть від «Слуги народу». «Батьківщина» і «За життя» можуть делегувати по дві кандидатури, припускають в КВУ. Як ділитимуть місця в оновленій комісії? Дякую, що ви з нами. Рухаємося далі. Кабінет міністрів розглянув проєкт держбюджету 2020 року і вніс його до Верховної Ради. Однак, за словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, це перший варіант, який ґрунтується на макропоказниках, затверджений весною цього року. Його відкоригують з врахуванням програми дій уряду, яку подадуть до парламенту за два тижні.
Також при доопрацюванні врахують пропозиції депутатів. На думку пана Гончарука, остаточний варіант бюджету повинен бути готовий до 2 листопада. Прошу пряму мову. Не дивуйтеся, що цей бюджет, він не враховує переважну більшість тих ідей, з якими виходила команда президента на вибори. Це не було би можливо, тому що бюджет може враховувати насправді те, що передбачено чинними законами, тому нам треба дочекатися, поки парламент схвалить програму діяльності уряду і схвалить там необхідні закони за, ми хочемо вірити в це, вересень і жовтень, які мають бути нами враховані, коли ми будемо подавати другу ітерацію, вже більш підготовлену, з урахуванням зворотнього зв'язку парламенту, до 2 листопада. До 2 листопада ми маємо подати більш підготовлений проєкт цього бюджету вже з усіми оцими врахуваннями і з урахуванням нового прогнозу нашого щодо там макроцифр на наступний рік. Ну от така ситуація, і в принципі, пані Олександре, давайте от основні параметри першого варіанту бюджету. Є в нас можливість подивитися на цифри, і ми зразу би їх почали би. От дивіться, проєкт 2020 року. Ми бачимо, що, зверніть увагу, розрахований на 35,5 мільйони осіб. Це з урахуванням того, що перепису ж не було, але так на всяк випадок беруть. Дивіться, доходи 1 трильйон 79 мільярдів, видатки 1 трильйон 170 мільярдів. А дефіцит бюджету 2%, зростання ВВП 3,3, а не 5. І що? Ну, це можна все пояснювати, звідки ці параметри беруться. Давайте по порядку. Перше, бюджет голосується 3 читаннями, і тому у нас ще умовно ця тема буде стосуватися декілька разів і буде змінюватися і показники, і багато чого. Да, я хотів би тільки звернути ще увагу глядачів, там пролунала цифра, промайнула 4723 гривні, мінімальна зарплата. Так. Але бачите, що це йде етапно. З 1 січня 2027 гривень. До 5 вони хочуть. Так, головне, щоб пенсію, бо пенсія ж наш менша, ніж давайте ще будемо розуміти, що загалом ці всі показники, вони в більшій мірі свої готувалися минулим Кабміном і нам не представили... І курс долара 28,2. Нам не представили бюджетну резолюцію. Вже Гончару каже, що це останній бюджет, який буде подаватись на рік. На один рік. Але і цей бюджет мав подаватись на 3 роки. І саме до 3 річок мали рухатися вже представники виконавчої влади. Але бачимо, що не так сталося, як гадалося. І це, умовно, такий якийсь, я не знаю, проміжний компромісний варіант. Про ВВП. Давайте розуміти, що ті анонси, які зробив пан Гончарук, і про кількість робочих місць, і про зріст ВВП, і все. Спочатку це його бачення, і ми до кінця, я ж кажу, не бачили ще програми уряду, дуже хотілося на неї подивитися. Та стаття, яку він виклав, свої пріоритети на порталі «Нове время», як в блог він такий виклав. А він ще на ЄСІ виступив, виступав, казав, так. Це хіба не цеглинки такі, як він мав би? Там є ще на що подивитися. Але загалом так само, а знаєте, можна ж анонсувати що завгодно, а бюджет, там же цифри, і вони дуже-дуже можуть бути більш промовистими, ніж різні промови на різних заходах. Тому дивіться, наскільки буде співпадати позиція прем'єр-міністра з тим, що анонсував президент. Я не даремно кажу, що... Як вона може не співпадати? Може не співпадати. Ну, дивіться, навіть питання тарифів. Президент каже, будемо знижувати. Так, так вони сказали, що знизили, ну, на 100 гривень, але сказав, знижували, що буде там намагатися. Ну, дивіться, загалом зелена команда спочатку заходить з одніми гаслами, там, наприклад, критика Роттердаму, все, будемо розбиратись, що там все не таке, нас всіх обікрали. Потім в офісі президента збираються, каже, нижче, ніж Роттердам, ціни не знайшли. Шукали в Африці, шукали в Америці, шукали в Російській Федерації 2500, все дорого. Щось не то, знаєте. Ось мені здається, що вони зараз, чим більше будуть занурюватись в цифри, зараз Кабінет міністрів, вони можуть змінювати свою ту канву, з якою вони начебто йшли.
Тому тут може перше дивитись на співпадіння позиції прем'єра-президента. Надалі будемо дивитися, як буде співпраця зараз з комітетами, тому що основна робота, вона буде якраз в бюджетному комітеті зараз кипіти, дивитися. А осні лобістські оці моменти, про які ми, вони докидаються в третьому читанні зазвичай з голосу. Давайте доєднаємо до нашої розмови Даніла Моніна, економічного експерта Українського інституту майбутнього, співавтора стратегії України 2030. Пане Даніле, добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що ви разом з нами. Якраз би, якщо можна, за вашою допомогою перекласти мову цифр бюджету на людську мову того, що насправді що відбувається. А з огляду на ці цифри, і ми з вами говорили трошки раніше, ви сказали, що можливо, що не буде якихось відомостей, зрозумілостей, але вже з'явилися цифри, і мені здається, що ви могли би з якісь перші висновки, наскільки це можливо за цими даними зробити, куди ми рухаємося, які тут пріоритети закладаються, і чи справді, на вашу думку, от як ми обговорюємо з Олександрою в студії, на якому рівні, точніше, прем'єр чує чи не чує президента? Чи це така от гра там якась? Ну, я сьогодні кілька годин ізучав бюджет, і тому вже сложив определенне мнение. Будь ласка. Первое, ну скажем, если кратко характеризовать бюджет, то его можно назвать двумя словами, это сдержанный оптимизм. То есть на чем он базируется, это то, что Гончарук, объявляя бюджет, сказал, что государство планирует минимизировать уровень перераспределения через государственный бюджет и государство доходов и расходов государства. Это действительно отражено по моей оценке, которую я сделал. Доходы государства будут примерно сокращены на 1,5% ВВП и расходы примерно на 1,7% ВВП. Это та оценка, которая у меня сделана. То есть, если мы говорим по доходам, то в основном упадут не налоговые доходы, это доходы от государственных предприятий, а также доходы от НБУ. Также пока что заморожены достаточно сильно доходы от акцизов и ренты. Но, может быть, ко второму чтению их немножко поднимут при обсуждении следующей версии бюджета. Если мы говорим по расходам, то мы же делали, когда в августе предложение по сокращению расходов, достаточно такое кардинальное, да? Угу. То можно сказать, что Минфин нас, в принципе, услышал. То есть, и я как бы посмотрел по пяти там основным статьям. И в целом мы как бы видим, что Минфин тоже посокращал достаточно, ну не на те суммы, которые мы предлагали, но по крайней мере на 2/3 тех сумм они тоже сократили эти расходы. И поэтому в целом я как бы вижу, что движение, озвученное Гончаруком по сокращению доли государства в экономике, в целом выполняется в этом бюджете. То есть оно сразу уже заложено уже в первом чтении. Кроме того, если таких о нюансах можно сказать по бюджету, то можно сказать, что заложена, во-первых, перепись, то есть на нее выделено 3-4 миллиарда гривен. Во-вторых, заложена ЦВК, то есть будут проведены местные выборы, на это заложено 2,1 миллиард гривен. Также в бюджете появилась новая строка бюджета. Это бюджет Бюро финансовых расследований, который еще не принят, но уже в законопроект подан 12.08. И, соответственно, под него выделен бюджет 1,2 миллиарда гривен. Но там сократилось немножко по налоговой администрации, поэтому, в принципе, они просто перераспределили на новый орган. То есть, кроме того, здесь очень сильно заметно большое изменение по медицине. То есть очевидно, что медицинская реформа в этом году, в 2020 скорее году, войдет в полноценную реализацию. И, соответственно, очень сильно увеличены расходы на уровне государственного бюджета на медицину, на Национальную службу здоровья. То есть там больше 70 миллиардов выделено. А в то же время субвенция в местные бюджеты очень сильно сокращена. То есть таким образом, как бы я вижу, что государство двигается вроде как в правильном направлении или том направлении, которое оно озвучено. Из того, что я не увидел в бюджете, это вот как Александра действительно озвучивала, что вообще нету планов на 2021-2022 год, вообще нету. Ни в одном додатке бюджета нету ни одного плана, такого плана. Также не увидел я ничего в бюджете про так называемую спецдекларацию.
и нулевую декларацию, которую тоже сейчас планируют как бы запустить, и доходы от нее тоже пока что не учтены совсем. Также, в принципе, нет вообще доходов от продажи госземель. Ну, по крайней мере, если... Но зато есть... Ну, запуск земельной реформы там. Запуск земельной реформы, очевидно, будет, потому что... Что мне понравилось в этом бюджете, это то, что сократили дотации агробаронам, но зато предусмотрели 4,4 миллиарда гривен на льготное кредитование по покупке фермерами земли для себя. То есть фактически так, государство даст дешевый ресурс на фермера. Якраз готуючись до запуску ринку землі, так воно виникає. Коллега, у меня к вам будет вопрос. Да. Мы сейчас так все поглощены бюджетом на 2020 год, что совершенно не обратили внимания, что новый премьер мог бы скорректировать бюджет действующий на 2019 год. А также мне интересно, у вас одна из тем следующая, это как раз закон про столицу и выборы возможные в столице. Как вы считаете, если даже эта тема будет продолжаться, нужно ли вносить коррективы в действующий бюджет 2019 года? И какие избирательные издержки в 2020 году? Что там у нас с выборами? Какие деньги закладывают? С выборами, на самом деле, я озвучил, 2,1 миллиард озвучено, было заложено в местных бюджетах, уже такая цифра есть. Это в 2020? Нет, это в 2020, да. А в 2019? В 2019, дело в том, что выборы, в принципе, пришли. Единственное, что перепись вроде как Гончарук объявляет, говорит, что возможно, в 2019 проведут, поэтому возможно, будет корректировка бюджета. Но там в любом случае будет в декабре корректировка, поскольку там явно не хватает по пенсиям немножко сумм. Зато есть резервы в других статьях, и, соответственно, я практически уверен, что в конце, где-то в декабре будет перераспределение одних статей на другие. Чтобы провести выборы, надо заложить деньги. Выборы же два прошли. То нет, есть деньги, я про выборы, я про выборы как раз у нас наступная тема программы. Там дело в том, что общая статья, просто выборы во всех местных органах власти. Сколько, там конкретно не выделяется, сколько конкретный там в местный, какой местный бюджет пойдет. Спасибі велике. На зв'язку з нами був Даніїл Монін, економічний експерт Українського інституту майбутнього, співавтор стратегії «Україна-2030». Ну, бачимо, що оптимізм в пана Даніїла присутній. Є, звісно, питання, є перше читання, друге, третє, є ще презентація програми уряду. Принаймні, ми отримали відповідь, що країна йде в той напрямок, який треба. Як саме, наскільки тернистим буде шлях, побачимо впродовж проходження цього шляху. А далі ви побачите. Чте в нашій програмі таке. Голова КМДА не матиме права поєднувати роботу з іншими посадами. Повернення райрад та виконкомів. Які зміни готують Києву в законопроєкті про столицю? Більшість представників у новій ЦВК будуть від «Слуги народу». «Батьківщина» і «За життя» можуть делегувати по дві кандидатури, припускають в КВУ. Як ділитимуть місця в оновленій комісії? А тим часом голова Київської міської державної адміністрації не має права поєднувати свою роботу з іншими посадами. Про це йдеться в законопроєкті змін до закону про столицю України, місто-герой Київ. Офіційно його подали до парламенту ще 13 вересня, однак текст документу оприлюднили згодом. Згідно законопроекту, голову адміністрації призначає і звільняє з посади президент України за поданням Кабміну. Серед нових його повноважень – можливість призупинити дію будь-якого акту місцевого самоврядування шляхом висловлення протесту в письмовій формі з одночасним зверненням до суду. Крім цього, нова редакція законопроекту пропонує відновити районні ради в столиці і їх виконавчі комітети. Ухвалення змін до законодавства, за словами авторів законопроекту, необхідно, аби повернути киянам права на дієве місцеве самоврядування шляхом обрання районних рад. Пані Олександре, от у вас перед очима проєкт цього закону, насправді. От, ми дивимося на ці новації. З того, що я вже розказав, з вашими очікуваннями якось збігається чи ні? Ви ж зразу пам'ятаєте перше, що поставили? А як же префектури? А як же багато в мене питань. Насправді, і перше, чого хочу дочекатися, це ж тільки проєкт. А мені цікаво висновок науково-експертний, тому що останнім часом ми маємо таку негативну дещо. Не тільки останнім, і до того мали, що не беруться до огляду пропозиції і висновки
які мають слушні поради і були б, скажімо, в багатьох мене запобіжниками, щоб надалі не розбивати лоба о такі прикладні моменти. Дочекаємось, подивимось. Те, що цей закон потрібен, тому що умовно, ну давайте розуміти, що то, як це вірно сказати, задумку, ідею, яку зараз намагаються зреалізувати. Креатив, так. Люблять так використовувати. Столиці, він же має ґрунтуватися і безпосередньо, скажімо, підкріплений бути законодавчими актами. Багато новенького. З префектурами цікаво, тому що ми ж знаходимося в стані недозавантаженої децентралізації. Тут треба дивитися, нова влада буде пришвидшувати, гальмувати, змінювати. Вони зараз люблять багато що змінювати. Тобто такі, знаєте, зе-децентралізація, якою вона стане, мені цікаво. Тому що тут треба дивитися і з тими повноваженнями, які буде отримати безпосередньо мер, тому що йому їх делегує місто, громада. І безпосередньо саме самоврядування. Ви ж розумієте, що за цим законом він отримує ще й виконавчий комітет. Але очільник Київської міської державної адміністрації, який тільки займається Київською міською державною адміністрацією, не має можливості за законом займати іншої посади. Він може оскаржувати будь-яке рішення. Давайте розуміти, це умовно, ну так, щоб... По-простому. Дві господині на одній кухні. Наскільки вони зможуть домовитися? Ну, ми знаємо, що бувають випадки, коли це гармонійно все працює, але в більшій частині це конфліктна ситуація. Тобто тут в законодавстві буде закладено конфлікт. Ну, з урахуванням всіх знань, що ми маємо там через інтерв'ю сьогоднішні, там, які вийшли за участі очільників там тієї чи іншої вертикалі, а в... не хотіли чи не хочуть там залазити в Конституцію, просто на сьогоднішній день призначати, очікують виборів. Завтра ж буде консультація очільника Києва, значить, з главами фракцій стосовно розпуску міської ради, а відтак і початку в 90-денний термін виборів у Києві. І оцей закон, це проєкт закону, який теж винесуть в першому читанні, очевидно, і будуть розмовляти. А паралельно до всього цього провести ще фінансовий аудит діяльності сучасної Київської міської адміністрації і комунальних підприємств за період 2015-2019 років. Таке звернення до Державної аудиторської служби України надіслав мер Києва Віталій Кличко. На своєму офіційному сайті він, зокрема, зазначив, що, зважаючи на інформацію, яка поширюється в засобах масової інформації про нібито бюджетні зловживання в місті Києві, звертаюся до вас щодо здійснення Державної аудиторської служби перевірки і аналізу фактичного стану справ щодо законного ефективного використання комунальних коштів і майна, інших активів, правильності, ну, звичайно, наведення бухгалтерського обліку, достовірності фінансової звітності і функціонування системи внутрішнього контролю. До речі, сьогодні ж народний депутат від «Слуги народу» Олександр Ткаченко, хоча говорять, що він начебто відмовився, ну чутки різні є. Очолив вже комітет, типу відмовився, сьогодні про Пальчевського почали говорити, але тим не менш. Олександр Ткаченко, якого розглядають, це інсайд, якого розглядають як одного з кандидатів на посаду голови Київської міської державної адміністрації, попросив прем'єра Олексія Гончарука провести аудит діяльності міського голови Києва Віталія Кличка, КМДА і власне структур. Отакий от поворот. Ну, це таке підгрунтя. Причому Ткаченко був перший. Зрозуміло, я не буду дивуватися, що буде аудит аудиту, але давайте розуміти, що в будь-якому аудиті дуже цікаво не тільки, хто його проводить, але й безпосередньо методика проведення аудиту, що хочуть знайти. Тому що одні критерії можна використовувати як в плюс, так і в мінус. Тому тут умовно треба буде дивити ці висновки і наскільки цей аудит буде умовно незалежним, так, не підігравати тій чи іншій стороні, тому що я не виключаю, ми вже це бачили, знаєте, як з аналізами, кожен буде трактувати, як захоче, і жоден з них ще й не побачить. Чекайте, дочекайте, ж немає оприлюднених, ви про які, про аналізи самих? Будуть в нас і стадіони, і ринг, так ринг, або ще щось на кшталт того. Я думаю, що столиця буде цікавим кейсом, саме знов-таки, накалу пристрастей, відволікання уваги від решти моментів, тому що за столицю будуть слідкувати всі, тим паче ми бачимо, що в столиці завжди є не просто політика, а політик-зірка.
українцям не вистачає і киянам не вистачає просто управління містом, тому що багато можна там на що скаржити, щось подобається, не подобається від різних питань, закінчуючи починаючи комунальним, закінчуючи там благоустроєм. Але загалом всі хочуть, щоб зірка була, знаєте. А от давайте з нами на зв'язку Олександр Сергієнко, директор аналітичного дослідницького центру Інституту міста. Пане Олександре, добрий вечір. Доброго вечора. Да, я думаю, що за кілька годин, як ви давали нашим колегам інтерв'ю, ви, напевно, вже встигли ознайомитися з цим проєктом закону, який оприлюднено на сайті Верховної Ради про столицю України, місто Герой Київ. Ну, ваше враження таке, ну, в хрестоматійному варіанті, часу не так багато, але от основні моменти, які ви побачили для себе? Ну, основний момент, що так чи інакше влада з президента хоче накинути налигач на місто Київ. Вони розуміють, що шанси виграти вибори мера чи здобути більшість за команди в Києві, вони доволі примарні, тому намагаються накинути налигач. Яким способом? Ну, по-перше, в голові КМДА, який тепер буде окремим від мера, надається просто драконівське правило зупиняти будь-які акти, чи то ради, Київської міської ради, чи Київського міського голови, без усяких там пояснень. Ні, тобто він зупиняє. Це він же ж не просто, пане Олександре, зупиняє. А наскільки я розумію, через суд він подає позов. Ні, ви неправильно розумієте. Він зупиняє з моменту того, як він написав свої зауваження, дія акта зупиняється, одночасно він подає до суду. А от коли буде рішення суду, це невідомо. Ми знаємо, як працює наша система судова. Тобто рішення може бути через місяць, через півроку, через рік. Це фактично призводить до паралічу діяльності і Київської міської ради, і Київського міського голови. Я знаю, точно знаю, що у Верховній Раді будуть достатні спецсила матися відносно цієї ситуації, тому що от ідея ж була про префекта в місті, в столичному. Ну, вибачте, я дуже сумніваюся, що у Верховній Раді будуть якісь зауваження, тому що насправді фракція зеленої команди, ну, вона працює як стадо. Що їй поводир скаже, куди давайте без таких от характеристик, туди вона й піде. Я, пане Олександре, я дуже прошу, давайте без таких характеристик в ефірі. Ну, да, давайте. Я перепрошую, да, я сильно вибачаюся, але в мене просто немає інших порівнянь. Адже ми бачимо, що закони приймаються без обговорень, без другого, без між першим і другим читанням. Я ще раз перепрошую, але я просто констатую факт. Тобто для вас найголовніше в цьому законі якраз поява такого функціоналу у очільника Київської міської державної адміністрації, якого навіть через коментарі пана Корнієнка не забрали, залишили, і він буде працювати не префектом, а саме тим, хто буде накладати вето, ну, до певної міри на ті чи інші рішення влади, що обрана громадою Києва. От такий висновок. Я правильно розумію? Ви розумієте, що люди не розуміють принципи місцевого самоврядування. А те, що районні ради будуть, ну, по закону відкриваються для можливості? Ну, от є хартія, Європейська хартія місцевого самоврядування. Є Конституція України, де гарантоване право на місцеве самоврядування. Натомість над ним ставиться префект, намісник, воєвода, який може в будь-який момент дати по рукам, тобто обрубати будь-які ініціативи місцевої. Ну, це абсолютно недемократично, суперечить будь-яким принципам і європейського самоврядування і світового. Дякую, пане Олександр. На зв'язку з нами Олександр Сергієнко, директор аналітичного дослідницького центру Інститут міста. Я чесно скажу, що запрошуємо ми до завтрашнього спілкування народного депутата України Олександра Ткаченка, аби він пояснив своє бачення цієї всієї історії. Хтось після, звісно, консультацій, які відбуватимуться завтра в Раді, в Київській, так само з очільників, дасть свою оцінку цьому процесу. Ми тримаємо руку на пульсі. А тим не менш, ще одна історія, пов'язана з містом.
оголосили в розшук посадовців міськради Дніпра, підозрюваних у привласненні 29,5 мільйонів гривень бюджетних коштів під час ремонту нового мосту. Прокуратура Дніпропетровської області не оприлюднює імена посадовців, однак повідомляє, що мова йде про заступника міського голови, начальника управління міськради і особу, яка здійснювала технічний нагляд. Іншим фігурантам, засновнику товариства підрядника, що здійснювали ремонт, і начальнику дільниці, суд обрав запобіжний вже захід у вигляді тримання під вартою з можливості внесення застави. 13 вересня, як ви знаєте, в Дніпровській міськраді правоохоронці провели обшуки у щодо ймовірних зловживань при реконструкції центрального мосту. Повідомили про підозру 7 особам. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, що служби мерії співпрацюють з слідством. Якщо хтось винен, відповість за законом. І типу парі було, і парі начебто виграв, а президент каже, ні, давайте аудіт. А хто в нас аудіт? А от давайте сюди. І виходить людина, каже, я спеціаліст, я все погано. Ну, дивіться, ми слідкували за тим, як відкривали цей міст, і це була насправді така шоу-програма, знаєте. Крапка не поставлена, стоїть три крапки, to be continued, і, можливо, до речі, я хочу зазначити, що Київ – це ж тільки початок. Я думаю, що міста-мільйонники, вони можуть приготуватися ще до виборів за календарем, можуть бути різні варіанти, тобто і Дніпро, і Харків, і Одеса, і, можливо, Львів, можуть бути так само в умовній небезпеці їхня місцева влада, тому що буде бажання... Сучасна, чинна, сьогодні. Чинна, так. Буде бажання або намагання змінити окрас, ландшафт політичний, що в нас була, знаєте, тотальна зелена клумба, якщо так вдасться. Ну, можливо, клумба з якимись кольоровими квіточками, якщо дуже-дуже сильно постараються інші політичні сили. Зрозуміло, що така, цю мотивацію «Слуги народу» загалом і нової влади ми можемо зрозуміти, тому що вони окрилені цим успіхом, вони окрилені тими результатами, з яких ми починали цю розмову. Президента 71% підтримки, а в Верховної Ради піднявся до 39%. До речі ж, до того було взагалі погано, все 4, скільки відсотків їм малювали, все. Прогрес, але насправді, якщо дивитися, то всі на фоні президента будуть виглядати мізерними. І треба чітко розуміти, що президент, поки він тримає цей рейтинг тотальної підтримки і такого навіть, знаєте, його перетворення начебто на щось міфічне таке. А добрямс? Так, напівбожество з таким рейтингом. А скільки він його буде втримувати? Поки він може так себе позиціонувати, може запускати будь-які процеси. От давайте ми будемо за ними слідкувати. І остання частина нашої програми завершальна, але не завершальна у житті, тому що все, про що тільки що пані Олександра розказала, в тому числі вибори, ми дивилися на бюджети, будуть стосуватися цієї теми. До вашої уваги. Більшість представників у новій ЦВК будуть від «Слуги народу». «Батьківщина» і «За життя» можуть делегувати по дві кандидатури, припускають в КБУ. Як ділитимуть місця в оновленій комісії? Так, між іншим, Вишинський приїде до Києва на наступне судове засідання. Це так, на всяк випадок, людину, якого обміняли. Вишинський приїжджає до Києва. Так, але це термінове просто повідомлення. Більшість кандидатур у Центральної виборчої комісії, показуєте, ЦВК отримують «Слуги народу». 8 місць. «Батьківщина» і «За життя» можуть отримати по 2 представники в новому складі Центральної виборчої комісії. В той час, як «Європейська солідарність» і «Голос» по одному. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив генеральний директор Комітету виборців України Олексій Кошель. У Комітеті виборців України припускають, що мали місце певні домовленості, адже дострокове припинення повноважень складу ЦВК стало можливим завдяки 53 голосам депутатів від «Батьківщини» і опозиційної платформи «За життя». А 13 вересня парламент достроково припинив повноваження ЦВК. Це рішення набрало 341 голос при необхідних 300. А звільнені члени комісії вважали рішення парламенту політичним і невмотивованим. Подання про достроковий розпуск Центральної виборчої комісії президент ніс до Ради ще 10 вересня, і комісія, на його думку, неодноразово проявляла недостатню виваженість або навіть політичну упередженість. І тепер, коли ми бачили в залі дійсно синхронне голосування Європейської солідарності і Голосу, які були проти цього процесу, натомість отримали інше, і тепер Центральна виборча комісія за квотним варіантом формування все одно дає більшість «Слуги народу».
Дивіться, загалом ось це бажання змінити ЦВК, все знову. На зелену галявину. Так, на зелену галявину, все змінити, оновити, умовно таке генеральне прибрання по всій країні. Всі інстанції, всі інституції мають бути замінені, треба оновити профілактику, аудит, нові люди. Це загальна тенденція. Mm-hmm. І під цим соусом можна нам буде подавати будь-які ротації, зміни. Єдине, що дивіться, те, що має бути закотним принципом, це представницький так само орган, він має бути збалансованим, рівновіддаленим. Недаремно обирають тоді членів на 7 років, щоб вони проходили декілька електоральних циклів. Те, що в нас це викривлено, дивіться, ми просто пам'ятаємо, що до цієї Центральної виборчої комісії, яка не просиділа і року, ті пересиділи, і, знаєте, так дуже сильно. Але ось я спілкувалася з паном Магерою, він каже, а я до того був там менше року, двічі він був призначений, і змінювались. Просто ці процеси дещо вже відійшли в минуле, їх мало хто пам'ятає. Чехарда з Центральною виборчою комісією під різним політичним соусом була. Єдине, що, давайте розуміти, це ж так само, 7 років – це теж не константа. Якщо там будуть зараз люди зібрані за професійним принципом, а зараз саме ключовий акцент робиться – професійний принцип. Давид Арахамія каже, 30 кандидатів в нас на 15 позицій. 35, може, вже там поменшало, сьогодні вони сказали, що там чи буде це умовно такий, знаєте, конкурс зі стільцями на весіллі, що комусь не вистачить? З баяном. Ну, треба ще, знаєте, всіх всадити, тому що якщо навіть за тим принципом, який зазначив пан Кошель, 6 місць, іншим і 9 все ж таки в «Слузі народу». Давайте, до речі, до Комітету виборців України. З нами на зв'язку Наталя Линник, заступник генерального директора і керівник програм Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Пане Наталя, добрий вечір. Добрий вечір. Дякуємо, що ви разом з нами. Якраз ми тут квоти обговорюємо, вашу інформацію від вашого колеги. Як вам виглядає на сьогоднішній день оця от ситуація з ЦВК в плані формування нового складу? Наскільки там буде все, знаєте, як кажуть, по-чесному чи по-братськи? Як вам здається? Ну, можуть бути різні варіанти. Дивлячись, як домовляться, і ви вже обговорювали те, що сказав очільник Комітету виборців України. І, так, власне, ми також мали інформацію про те, що, можливо, буде і поіменне голосування. Під час цього поіменного голосування, можливо, опозиційній платформі «За життя» достанеться і 3 місця, а відповідно «Батьківщині» 2 місця. Можливо, «Європейській солідарності» і не буде, і не достанеться. В такому разі місць, наприклад, просто не знайдеться відповідна кількість голосів за те, щоб проголосувати за представника «Європейської солідарності». Може бути і таке. Тому тут можливі різні варіанти. Можливо, не буде і голосу. Треба за цим всім слідкувати, тому що, відповідно, якщо виник в них такий консенсус при голосуванні за відставку Центральної виборчої комісії, то ну, тоді, я перепрошую, навіщо свідки, да, від представників «Голосу» та «Європейської солідарності» в Центральній виборчій комісії, коли можна там приймати одностайні рішення і між 3 фракціями. Маленька ремарка, там ще питання депутатських груп. Якщо пам'ятаєте, при формуванні цієї виборчої комісії, яку вже відправили в відставку, там були, дали квоти, можливості представникам депутатських груп. То ось ця група «За майбутнє» так само може бути під питанням, можливо, їм так само щось дістанеться. Так, це може бути. Депутатська група «За майбутнє», ну, проте для голосування за чинним законом про Центральну виборчу комісію, наголошую, чому за чинним, тому що його ж також можливо змінити, відповідно, додавши або знявши певні повноваження, назвавши це реформою Центральної виборчої комісії, то треба 2/3 голосів, так? Тобто треба десь 11 членів Центральної виборчої комісії для того, щоб ухвалювати ті чи інші рішення. От ви кажете про одностайність рішень, про те, що домінування в більшості членів Центральної виборчої комісії буде організовано однією політичною силою. Тоді от за розумінням алгоритму роботи Центральної виборчої комісії, для чого тоді іншим політичним партіям от брати участь в голосуванні в позитивному і таким чином намагатися імплементувати, тоді інтегрувати всередину роботи ЦВК і самої структури своїх представників? Це ж очевидно. І так все понятно. Наприклад,
Ні, це все зрозуміло. Проте будуть же рішення по певної нарізці кордонів певних меж округів, або там ще якісь питання по реєстрації, або ну, тих чи інших кандидатів, або супроводу тих чи інших регіонів з боку представників Центральної виборчої комісії. Це тобто, дуже важливо. Надається кураторство за моїм округом мому члену ЦВК, правильно? Ну так, якось виглядає. Ну, не зовсім так, проте певні члени комісії станом у відповідності до чинного законодавства, вони відповідають дійсно. Хтось курує одну область, хтось іншу, хтось по декілька областей. Тому дійсно, відповідно, це також є важливо. Все зрозуміло, пані Наталя. Все тепер ви нам розставили акценти, то ми думаємо, їх 8, тих 2 і б'ються. На... Все понятно, вони ж тепер є за чим і за що. Наталя Линник, заступник генерального директора, керівник програм Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України з нами на прямому зв'язку. Все, якби, може, за то не проголосують, і тепер все стало на свої місця, пані Олександра. Ну, давайте, ось це, те, про що казав пан Балабан, інтрига, а потім, начебто, ми їх розкусили ще до того, як це сталося. Подивимось, я хочу, для мене головне, це все ж таки фаховість. Тому що при відборі кадрової політики має бути запит на фаховість. Якщо тут буде домінувати фаховість, то приналежність до політичних сил буде другорядним. Чому? Просто, що їхні квоти – це можливість збалансувати позиції і не дозволяти узурпацію влади. І так вже багато закидають. Знаєте, що все в одних руках, і всі все контролюють. Так, люди вибрали, люди дали карт-бланш, цей... люди дали ось... карти в руки і грають, все. От грають. Я більше того скажу, сьогодні з одного боку приємна новина дуже, пов'язана із одним народним депутатом, а з іншого боку, ну, на що тоді йти в народні депутати? Ну, тим не менш, що можна на позитиві. Депутат від «Слуги народу», чемпіон світу греко-римської боротьби сьогодні став. На змаганнях у Казахстані Жан Беленюк у фіналі здолав угорця Віктора Лоренця. Ну, слава Богу, що сьогодні погоджувальна рада була. Виграв сутичку з рахунком 2-1 і таким чином здобув золото в ваговій категорії до 87 кілограмів. Тепер Беленюк дворазовий чемпіон світу. Перше золото він здобув у 2015-му, а от тепер він заходить у раду. От саме тому завтра не пленарний день, щоб він встиг повернутися, так? Ну, я так жартую. Так, з Нур-Султана, там, здається, десь в районі 7-ї ранку. Ну, десь... ну я шуткую, але загалом вітаємо. Дуже раді, що в нас є спортивні досягнення, якими ми можемо бути... Я думаю, що завтра Вакарчук концерт має дати. Ну, ось, так і живемо, знаєте. Єдине, що ось про фаховість. Я ж не даремно кажу, що щоб не було цих закидів, що... Всі молоді, нові, зелені. Все ж таки має бути запит на фаховість. І це може врятувати ситуацію. І не тільки запит, але зреалізованість, пані Олександр. Будемо сподіватися. Дякую вам дуже. Олександр Решмеділова, кандидат філософських наук, провідний аналітик Міжнародного інформаційно-аналітичного центру розвитку України. Це момент нашої програми. Це прямий ефір телеканалу «Київ». Дякуємо, що ви з нами. 60 хвилин. Мене звуть Василь Климчук. І я вас запрошую завтра в цей самий час, в цю саму студію, для того, щоб ми вже проаналізували події завтрашнього дня, ну, з урахуванням знань, які отримали сьогодні. Дякую ще раз, хай вам щастить і до побачення.